Все, стартануло. Це вже є пряма трансляція. О, класно. Всім привіт з ініціативи громади. Ми йдемо зараз на переговори з мером. Попробуємо його витягнути на переговори, так? Так, беріть просто представників, трьох. Люди, скажіть, хто зараз хоче... Уваги, одну секунду. Я не можу виступати, бо переведеться все в політику. Візьміть, оберіть трьох людей представників. Одноголосно тут проголосуйте, що вони представляють інтереси цієї громади. Нехай йдуть у міську раду, нехай голова, який відповідає за цю громаду, дасть відповідь офіційно. Ви тут сидите, у кожного є телефон, є Фейсбук, ви собі це репостите, це є публічність. То, що ми тут будемо стояти, воно нічого до такого не дасть. А коли буде публічність, це буде результат. Нех оберіть трьох людей, підніміть руку, що ми голосуємо за них, нехай йдуть представляти інтереси, і нехай місто відповідає до кінця. Добре, давайте так, скільки раз ми так маємо голосувати, подавати заяву? Ще раз кажу, не переводіть, будь ласка, цей політику. Трьох людей, а політичних виборів, нехай відповідає конкретно. Розумієте, чи людина схоже? Ваша група тут розповідає, бо візьміть чотири. Я зараз напряму трансляцію, хочу, щоб ми декілька людей пішли і викликали його на переговори. А ну, беріть ми зрашу. Пані. Добре, йдемо? Пряма трансляція і викликаємо його на переговори з народом. Пішли. Пішли. Хай буде тоді хтось відповідальний. Ось ще блін посилав зараз. Нас буде... Так, це... Сюди, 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 сюди. Ці двері, так? Закрив. Кнопочка тут є, дивіться. А може це на чіп? З тої сторони я пробувала двері закрити. І це поки що? А, так, це чіп, це чіп, це не кнопочка. Це поки люди митингують, тугують, так. Так, так, так. Тут є кнопочка. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ми б хотіли громадою переговорити з відповідальним, хто є старший в міській раді. Було б добре з мером, але якщо його нема, хто заступник? В спокійній обстановці хочемо переговорити, почути їхню думку і наше бачення цієї ситуації. Добрий день. Добрий день. Ведеться пряма трансляція, попереджаю, ми б хотіли переговорити з мером міста. Так, треба з ним говорити, що, про що. А от просто двері закриті, ми хочемо якось попасти до нього, чи я як скажу, це? Я скажу, прежде приймання. Добре, дякую. Ваше бачення на цей карантин, як ви думаєте, законне, незаконне? Що законне, незаконне? Червона зона, помаранчева. Ну, взагалі ситуація в Коломиї з карантином. Вона є законною чи ні? Думаю, що закон? Так. Так. А які підстави так думати, скажіть, будь ласка? Є закон України, є червона зона, МОЗ, кількість захворювання. Все. Добре. Мене... Червона зона, дивіться, от у мене тут є конституція, і в ній такого поняття не написано. Є надзвичайний стан, є воєнний стан, а червоної зони в жодному законодавчому акті там, чи книжці немає такого поняття, як зона. Не знаю, я не фахівець цієї галузі. Живемо в такій державі, що, на жаль, треба всім ставати фахівцями, бо інакше нас я довели. Я буду фахівцем в кожному своїй галузі. І, до речі, в міській раді не я сидять фахівці. Я заступник комунальних питань, тоді. Ви заступник кого? З комунальних питань. А, з комунальних, то ні. До вас тут питань немає. Не бачите. А попередньо зараз ставлю приймання. Дякую. Ні, закрито. Зараз скажу в приймальному. Здорово, я маю щось.
Ми так можемо чекати довго, так? Ні, він зараз пішов в приймальну сказати. Він пішов сказати в приймальню. І скільки їх є тут, скільки їх разом сидить, теж не заражаються. Але не кожен пішов, один в відділі сидить. А що, він пішов по когось? Що? Так. Треба знімати. А, ти знімаєш? Так, так, є. Давай, дякую. Ну, зараз кажеш, що ти. Що може бути таке? І таке може бути. Я таки не поміняла б адресу. Бо мене сюди випустили. Не встановлю. Друзі, вибачайте, що так довго чекаєте на цю пряму трансляцію. То тільки з тої сторони відкривається. Можеш відкрити нам двері? Чіп стоїть. А як ви вийшли і зайшли? З того боку треба ключа шукати. З того боку. Ага. Дуже тяжко. Стої. До нас може ніхто й не вийде. Зможе. Ти скажеш, що карантин, і вони не можуть. На вулиці, що не можуть. Англічани захватили міську раду. Але, може, німецькою краще? А це ж добре, каже, підчуття не треба купляти. Ну, то ясно. А як каже репетитор, потім я буду розповідатися, за що буде. Восьма школа вчора вам вчителька на мене. Яка? Не знаю, якась молоденька. Незважаючи на карантин, все одно там люди ходять, працюють, зарплату получають, все в них добре, спокійно, а до нас нема кому вийти. Добрий день, заходьте. Скільки, троє чоловік можна? П'ятеро. Дівчата, заходьте. Давай. От, добре, що ви прийшли. Саша. Нас пустили, це вже добре. В які двері нам? Прямо в приймальню. Добрий день. Добрий день. Вибачаюся, зразу попереджаю, у нас пряма трансляція. Думаю, це можна, так? Да? Ви не будете проти? Мене звати Саша. Ну, це вимога чи просьба? На що ви опираєтесь? На який закон ви опираєтеся на рахунок цієї вимоги? Я на карантинні права. Ну, у вас тут... Скажіть, будь ласка, у вас Василь тут... Василь Іванович, я є хворі? Беру, бо в мене люди. У вас тут є хворі? Ви хвора людина? Взагалі, ні, він перехворів. Ми хотіли з вами переговорити. От, може, присядемо, можна ж, да? А, будь ласка. Раз ви... Два метри. Поважаєте, я хочу. Ну, добре. Ви мене поважали. Добре, це. Добре. Ми хочемо запитатися, на якій основі в нас є червона зона, і взагалі таке поняття появилося в Конституції звідки? Воно ж там не написано. Я не є народний депутат України, я міський голова. Так. Я маю повноваження наділені державою щодо дотримання законодавства. Я не трактую правильні закони, неправильні. А мали би, ви... Не маю. Дивіться, добре. Для цього є народні депутати України,
кабінет міністрів, ініціатори, хто приймає закон. Та так, перекидати відповідальність ми можемо на всіх і завжди. Дивіться, є 60-та стаття Конституції, яка стверджує, що не можна виконувати явно злочинні накази, і за це віднесеться юридична відповідальність. Хто має визначити, що наказ злочинний? Наприклад, я зараз вам, як громадянин, який читає Конституцію України, я вам зараз пояснюю, чому це незаконна червона зона. Добре, ви зараз скажете свою думку, я спочатку свою. Ні, це не моя думка, це думка Конституції. В цій ситуації політичних дебатів з вами влаштовувати. Ви є членом якої партії ви зараз? Я не партія. Ви балотуєтесь? Ні, вибачте, ні, я не... Дивимося, через два тижні вас вписують. Так само, як дивіться уважно на це обличчя і потім скажіть мені, з якої я партії і мер якого... Дівчина, як вас вам? Наталя. Так. Наталя, прізвище. Чобан. Так. Ну добре, це ваші... Ви можете згадати список, якому я... Десь точно йде. Подивимося через два тижні. Добре, але немає значення. Насправді немає значення, чи я від партії. Йдеться про Конституцію. Є тут написано надзвичайний і воєнний стан. Саша, Олександр, як вам? Так. Я не буду трактувати рішення, приймає уряд, Верховна Рада України і Конституція. Добре, ви, оскільки наш є представник наш в уряді київському, ми до вас звертаємо. До уряду київського не маю відношення. Але ви представляєте наші інтереси де? Пане Олександре, в місті Коломиї. Так от, захищайте нашого. Добре, я вам добре проведу політичну освіту. Давайте. Державна влада складається з декілька гілок влади. Місцеве самоврядування до державної влади не має ніякого відношення. На то воно називається місцеве самоврядування. Люди, громада обираються, депутатів міського ради, міського голову. І він виконує повноваження в межах закону про місцеве самоврядування, де розмежовані всі функції. Хто заборонив навчання? Прошу. Хто заборонив навчання тоді? Уряд України. Добре, ви як представник нашого міста, як ви можете нам допомогти, щоб почалося навчання? Освіта, ну, це є державні повноваження, які передані місцевому самоврядуванню в управлінні. Але визначає політику навчання уряд України, Верховна Рада України, бо це є державне. Добре, ви дуже гарно сказали. Розумієте, я вам починаю розказувати догму. З якої будується держава? Можна я підкреслю декілька? Ви зараз сказали правильні речі, тому що Верховна Рада мала би приймати такі рішення. Чому це зробив Кабінет міністрів, який є виконавчою гілкою влади, як ви ж казали, є три гілки влади? Так. Чому він взяв на себе таке одіяло, затяжке для нього? Освіта – це виконавча гілка влади, центральна, Кабінет міністрів України і Міністерство освіти України. Виконавча. Вони делегували нам повноваження керувати, але керувати в межах законодавчого поля, яке надається державі. Розумієте, ви на початку політичного шляху. Перше, я вам рекомендую почитати закон про місцеве самоврядування. Добре, дякую. Хороша порада. В якому я працюю, працюють депутати міської ради і працює виконком Коломийської міської ради. Хороша порада, але Конституція є законом прямої дії. Все, що написано, має бути согласовано з Конституційним судом, має бути перевірено на... Конституційний суд. Добре, добре. Ви гарно говорите, ви от в політиці давно, ви знаєте, що сказати. Ви сказали, що вас назначили дотримуватись тут законодавства України, так? Чому? Ну, як ні? Всі ми повинні дотримуватися законодавства. Я хочу робити закон України про місцеве самоврядування. Дивіться, добре, я вас... Вимоги, які повноваження я маю право робити. Якщо для підприємців формується... Зараз, секунду, хай договорить. Для підприємців, наприклад, що не заборонено законодавством, це можна. Наприклад, для підприємців. Для місцевого самоврядування ми маємо право тільки робити те, що дозволяє закон. Супер. Можна тепер... Це є незаконно. Можна, я добре. Можна тепер я декілька тез скажу. Наша громада вважає незаконною зоною червоною, помаранчою, будь-якою, тому що вона не прописана в жодному із
актів чи законодавств, вона не написана ні в законі про захист населення від інфекцій, вона не прописана в Конституції. Це не прописано. Це видумали цього року і так написало собі. Хоча, друге, у нас хворіють люди із ближніх сіл. У нас статистика... Ні-ні-ні, чому на мою думку? Скажіть, будь ласка, де написано отут червона зона? Тут написано надзвичайний стан. Як це? Ну а як ми живемо? Ми хіба не по Конституції живемо? Поділені на зони. Вони поділені на зони. А якщо наступний уряд придумує якісь голубі зони, то що ми будемо дотримуватися голубих зон? 641. Вона... Я знаю, що Україна. Є постанова Кабінету міністрів України номер 641 так. Від 22 липня 2020 року. А тепер ми це діючий законодавчий. Червона зона допомагає. Діючі, які розповсюджуються на їхніх працівників. Ми підлягаємо Конституції на працівників Кабміну. Їх там... Так закон пише. Написано. Органи державного самоврядування. Ми ще й зобов'язані... От, ви, от дивіться, ви і є органом. Ми, народ, не є органом самоврядування. Ми можемо приймати участь у самоврядуванні. Того на нас ці закони кабмінські не поширюються. От, оце на нас поширюється. Це є державна функція. А не за яку ми платимо? Ми платимо всім вам зарплати і всім освітянам з наших... Та ніби і ви теж податки платите, як з хліба і з усього, так? Я думаю, більше, ніж ви. Ну, бо у вас дохід більший, не спорю. Але не, навіть не про це йдеться. Чому, якщо от, люди, які представляють наші ж інтереси ігнорують? Чому ігнорують? Ну, тому що червона зона – це взагалі незаконне поняття, його не існує в законодавстві. Це ні, це трактування Конституції. 641 постанова. Постанова? Ні, ні. Як ні? Ну, тому що вона розповсюджує на працівників. Вона розповсюджується на працівників Кабміну. Чому? Хто вам сказав? Там написано, на кого розповсюджується. Чекайте, вони на паркані... Я не читаю все, що пише на парканах і в Кабмінах. Я читаю Конституцію. Тут чітко все прописано, як я себе маю поводити. Що? Ви так себе поводите. І так. Далі написано, повноваження розписані. Що робить Кабмін? Скажіть, Кабмін організовує навчальний процес згідно законодавчих і підзаконних актів. Він випустив... Підзаконний акт. 641 постанова. Вона є діюча сьогодні, її ніхто не відмінив. Ми теж до неї маємо претензії. Ми вже три рішення сесії туди направили. Три рішення. Завтра ще одне зробимо. Але ми зробимо це тільки в межах своїх. Добре, права. Тоді існує таке поняття, таке як презумпція невиновності. Якщо є дві сторони, є суд і є народ. Тобто є влада і є народ. Ми судимось. Я як народ, ви як влада. Я дайте договорю, будь ласка, то недовго. Та чому ні? Ми ж подали в суд, Конституційний суд теж вирішував. Поки йде розбирательство, хто правий, хто ні, всі чи арешти, чи якісь там впливи, вони поки що не мають діяти, поки не буде рішення суду того. Тобто, якщо суд вирішить. Що, я договорю це вже дуже коротко. Якщо суд вирішить, що... Ви гуманно самі себе вирішили цією думкою. Чому? Якщо підтвердить судове слухання, свой... першим рішенням це нагально в три доби приймається для убезпечення позову зупинити дію 641 постанови. Ми зараз не тільки про цю статтю. Ми зараз не про цю статтю. Розгляд суду не є приводом не виконувати закон. Поки не доказана наша вина в тому, що ми хворіємо, поки не доказана правота в зонах цих, ми не можемо знаходитися в цих зонах. Так, в чому правота? Діючий закон. Він діє сьогодні. Скажіть, будь ласка, а чого держава не ввела надзвичайний стан? Добре, у мене я хворий особисто. Погана хвороба. Ну і що? А зараз буде... Та свинка теж погана хвороба. Дивіться, у мене дочка в 11 класі. Їй цього року треба здавати ЗНО. Як ця дитина має підготуватися до екзаменів, якщо... Як ви думаєте дистанційно проводити? Зробіть, я не розумію. Де я буду заробляти гроші? Ви мене не возьмете на горло. Ну як на горло? Я вам просто як мама учениці. Ну, говорю своє... Я тато двошколярів. Та ви що? Господи, вам нормально дистанційно? Не нормально. Добре. Але я говорю, що не нормально. Давайте. Ви наняли репетитора і собі його. А я не можу наняти репетитора. Зрозуміли? Я не можу. У мене тільки дитина. І я. На мене двоє.
В мене двоє школярів. І не можеш вистояти, і нашу... Двоє школярів у мене. Школу не можеш вистояти. Добре, ми як батько перерахуйте, що це є нормально? Ти що? Не нормально. Ну і все, вистоюю твою думку. Ну добре, а чому нічого не робити? Тоді не підтримуйте. Не підтримуйте. Тепер присядьте. Не підтримуйте кабінет міністрів. Не підтримуйте кабінет міністрів, їхнє рішення. Як я можу не підтримувати? Як ну, структура влади виділила? На законній підставі. Ви від мене вимагаєте, щоб я руйнував державу. Ні, я це хочу, щоб ви дотрималися закону. Ми вас вимагаємо, щоб кабінет... допомогли нам, щоб діти ходили до школи. Все. Перестаньте хворіти, дотримайтесь карантину. І діти підуть в школу. Дивіться. Ви, я вас просив, одіньте маску. Мені не потрібна маска, бо я не є заражена. Ви розумієте? Слухайте, ну а може ви заражені я там... Я якби була заражена, я би вона прийшла. Я би лежала в лікарні і купалася. До цієї ситуації в комуністі. Дивіться, шановний, шановний. Ви не поважаєте інших людей. Слухайте, якщо вам через повагу скажуть сісти на бутилку, ви що, із-за поваги сядете на бутилку, чи що? В чому проблема? Ми дотримуємося закону. Закон не зобов'язує нас одягати маску. Закон. Це... Ви не поважаєте інших людей. Та як ні? Якщо ви розносите зараз вірус, так. Ви не докажіть, хворіли. Докажіть. Я хворів у квітні. Ну, я хворів у квітні. Чому? Я вас рекомендую з'їздити в Київ. І ви зрозумієте. Ви розумієте, що держава в такому стані, що мені, щоб купити кросовки, мені треба збирати зарплати. У Києві, дітки не ходять до школи? У Києві люди ходять в маску. В масках. Неправда. А діти до школи ходять? Ходять ті, хто хочуть. Школу ходять. Хто хоче, дотримуватися. Бо навчилися працювати і вчитися з вірусом, розумієте? Не можуть діти сидіти до старості вдома, бо у нас вірус. Значить, за перші тижні в Києві закрили 22 школи на карантин. 22. За перші тижні навчання. Ми хочемо законних дій від влади, від вас і від Кабміна так само. Я теж хочу, щоб полегшили умови карантину. Навіть в червоній зоні перші класи можуть. Добре, тоді обґрунтуйте, будь ласка, мені от в порівнянні червона зона і надзвичайний стан. Чому не ввели то, що прописано законом, надзвичайний стан? А придумали червону зону? От ви придумали. Хочете, щоб я трактував рішення уряду і Верховної Ради. Я на це маю свою думку. Але це добре. Не міняє ситуацію. На вашу думку, це не порушення законодавства? Я вам розкажу, який варіант був з 7 по 15 серпня. Ну, дивіться, мене... На ШВЛах не було. Їх просто не було. І оця ситуація з захворюванням, ми не говоримо про легку форму. Хто має визначити, кому вижити, кому померти? Хто ви? Я? А що замість мене хтось має визначити? От, правильно ви сказали, крім Бога ніхто. Тобто, на сьогоднішній день, коли ми маємо по 200 підтверджених, у нас набагато більше хворих. Кожних 2 тижні ми не вийдемо з червоної зони. Червоної зони в законодавстві не існує. Це виконується математично. Що приводить 200 хворих? Це приводить 200 хворих тяжких в лікарні. Але до нас привозять хворих з інших сіл. У нас хворі з районів. Так. Хто? У нас така хто статистика. Хто сказав дурницю? Ну що ви говорите? Лікарі нам це говорять. Це ми з народу. У нас є родичі, які працюють в цих сферах. Ця інформація достовірна. Ми знаємо. Ми знаємо, хто працює в швидких. Ми знаємо, що там тільки один екіпаж на виїзд з температурою. Я кожен раз даю інформацію. Кожен раз. Я на кожному ефірі говорю. Вам найлегше слухати ту інформацію, яку найлегше слухати. Ну ви ж мудра жінка. Я розумію проблеми. У мене точно такі ж самі проблеми. Я не маю з ким лишити тих дітей. Я розумію, що діти на дистанційно не вчаться. Так. І я ввечері приходжу з роботи і проходжу шкільну програму. Я з одною дитиною, жінка з другою дитиною. Мене це не влаштовує. Мене це категорично не влаштовує. Але в лікарні виходить все наше невлаштування і недотримання карантинних умов. В лікарні. Хочете сказати, що в лікарні Коломийській лікуються тільки люди з Коломийською пропискою, чи хто живе тут? Коломия тільки. Коломийський район. Район. Тоді чого оцей район не врахований в населення? Тоді б в нас вийшло не 61 тисяча, а 90, допустимо. Ми не заходимо. У мене ще є одне питання. Чому район входить до школи? Кількості зайнятих ліжок в лікарні. Так дайте більше ліжок. Ми маємо всього-навсього коломийських
Ну, нашу квоту в ліжках 21 чоловік, що становить чуть-чуть більше 50%. А червона зона по лікарняних ліжках 75%. Ми заходимо в червону зону по кількості позитивних ПЛР-тестів за останні 14 днів. І так, тиждень пройшов, знову за 14 днів. А протестуйте ті, хто не хворіють, і тоді буде все в порядку. Прошу. Протестуйте тих, хто не хворіє. Ви не зрозуміли. В нас не було проблеми, я думаю, що рівень захворюваності, ну пік був в серпні місяці, в середині серпня це був пік захворюваності. Але відкрились в Коломиї три приватних лабораторії. Якщо ми тестували людей, які лягають в лікарню, і людей, які мають ускладнення по ПЛР-тестах, бо державна лабораторія має дуже обмежену кількість тестів, яка вона може зробити. Тобто є черги, наприклад, тих, що контактували з хворим, по два тижні роблять тест. Два тижні. Але відкрились три нових лабораторії. Чому район в помаранчевій зоні, а місто червоні. В червоній? Бо сільські мешканці не йдуть платити по 850 гривень за тест, так. А міські йдуть. Ну, але йдуть ті, хто вже має температуру, щоб перевірити, чи він ковідний, чи він звичайний грип має. Зрозуміло, що коли людина має температуру, вона боїться, вдруг у мене ковід, і йде перевіряється. Та? І тільки ці люди. Тобто враховується відсоток тільки хворих людей. А не відсоток загальної маси 60 тисяч. Так, а... тільки позитивний ПЛР-тест враховується. І їх є за останній тиждень 200. Що робити? Але 200 ковідних серед... Дивіться, добре, добре, що ви нам порадите робити? Перечекати цей карантин? Останній тиждень йде падіння, суттєве падіння. Ну якщо за перший тиждень, отих останніх, що нам пішли зараз в статистику, 160, то за останній тиждень 40. Якщо ця тенденція 40 збережеться наступний тиждень, то в четвер комісія прийме рішення помаранчеву зону. Іншого нам не дано. Ця математика сформована Світовою організацією здоров'я по всіх країнах. І ми ж зараз бачимо, що вона математично правильно розрахована. Ми з входженням червоної зони мали пік, вибух в лікарні, тяжких хворих. Добре, що померли не наші люди. 26 числа тільки померла коломийська людина, і вона в нас не зайшла в статистику, бо її списали на радіо. Ну, цю смерть ми зараз її введемо в статистику. Все. Одна людина померла. Але був момент, коли вибирали. Шевелів не вистачало. А купили? А купили ще шевел? Я купив два шевели за наші з вами гроші, за рахунок бюджету. Добре, дуже добре. І ще один шевел дала область. І ми відкрили 60 ліжок. Ну, щоб ви зрозуміли, ми відкрили 60 ліжок інфекційної лікарні. На момент відкриття всі ліжка зайняті. Ну, ви не можете зробити, щоб навчалися хоча б перші класи і 11? Дивіться, якщо ви виключите... Ні, ну я просто, ну ви розумієте, бо... Ну, я так думаю, що перший клас діткам важко, бо вони взагалі не розуміють. Виключити, я зараз вам скажу, як ми. Якщо ви не... Я, на жаль, не можу. Я, ну, тут дивиться народ і, тобто, на жаль. Я вам нічого не скажу, що порушує закон. Я не знаю, це патова ситуація. В нас є своя позиція стосовно Конституції. Ми її строго дотримуємося. Ми не вигадуємо свої якісь теорії. Ми строго по Конституції хочемо жити. А влада в лиці Кабміна взяла на себе відповідальність виконувати роботу Верховної Ради. Чому так? Ну, ви от не хочете висловити свою думку, тому що ви на роботі. Вас... Ні, чого? Я висловлюю думку, що карантинні заходи за жорсткі. За жорсткі? Ми це написали. А якщо точно буде, а якщо точніше, то не зовсім законні. Не то, що... Я не буду це обговорювати, бо от. Я знаю, що сьогодні вони потрібні. Карантин. Добре, я не проти карантину, щоб зрівноважити. Я не проти карантину, але для цього існує поняття надзвичайний стан, в якому ми вже не платимо податки.
В той період, в якому нам воєнні дають їду в кульочках, отак це все виглядає, так все воно прописано. А червона зона чим краща за надзвичайний стан? Чим вона краща? Велика частина людей працює. Дивіться, а як тоді дивно, всюди от ці самі діти на день народженні зустрінуться в будь-якому із кафе, то це можна, а в класі їм не можна зустрітися? А де вони в кафе зустрінуться? В будь-якому коломийському кафе. Буде закрите, оштрафоване. Нема на цього закону підстави, щоб закрити. Я там стану і народ стане. Добре, хай. Та міліція може сама пройтися. Всі ми знаємо, що кафешки відкриті, магазини відкриті. Добре, в АТБ зустрінуться в черзі. Добре. Про сусідську корону. Шановний мер, в АТБ зустрічаються батьки в тісній черзі і йдуть по домам до своїх дітей. То хіба це не те ж саме розповсюдження, як в школі? А не робиться це. Ніхто не буде робити цього. Так, хто робити? Ми з вами маємо робити. Не можеш приставити поліцейського до кожного людини. Звичайно, що не можеш. Ми з вами маємо розуміти це. Так. Я чому навів вам Київ приклад? А тоді чому не... Насправді дотримуються карантинних умов. Але люди самі. Але... Їх ніхто не заставляє. Але ніхто там черги не... Не черги, а дистанції 1.5 метра в черзі не дотримуються. Києві дотримуються? Вже ні. Та не розказуйте мені, я тиждень назад з Києва. Ще там... в квітні місяці, коли всі боялися, 60-70% людей в масках пересуваються. Ну це 60% того, що ви побачили. Ви ж не могли бачити весь Київ. Ну от. Але це то, що ви побачили. Ви побачили там 2000 людей, допустимо. Хоча я розумію, що це пуста трата коштів людських, що на вулиці носити маску. Ну це моя думка. Але є правила встановлені. Якщо ми хочемо бути нацією, ми маємо діяти в межах законодавства. Так. Мені не подобається постанова. Подали в суд. Так подали вже? Так ж подали в прокуратуру. От іменно, ну і що, от влада саботує, ну, це називається узурпація влади, коли ігноруються конституційні права. Прописані зони дуже правильно, математично правильно виконано. Добре, ну, але ж вони не... Ми ще на досвіді переконалися, червону зону по положенню ввели нам... Ну, але як так наплювати на конституцію і, і вигадати зону червону? Я не буду філософствувати... Це не філософія, це законодавство. Всі судові позови подані. Суд визначить, наскільки воно правильно. Але я не можу... От поки немає рішення суду, то поступаємо згідно Конституції. Ні. Згідно Конституції, виконання всіх підзаконних актів... якщо вони опираються на Конституцію. А якщо вони є з 60-ї статті... Конституції читаєте тільки той розділ... Ні, я всю її читаю. Ні. Подивіться, в Конституції прописано повноваження Кабінету міністрів. Всі повноваження, гілки влади, кожен розписано. Звичайно, але... І безпека від інфекційних хворіб – це є повноваження Кабінету міністрів. Верховної Ради. Кабінету міністрів. Закон. Верховна Рада прийняла закон про інфекційні хвороби. Так. І згідно того закону, подивіться, на що посилається Кабінет міністрів, приймаючи 642 постанову. Вони все зробили, підвели законодавчу базу під своє рішення. Єдине. От, дивіться, як гарно сказали, вони підвели все під своє рішення. Ми говоримося про рішення Конституційного, точніше, відсутність рішення Конституційного суду щодо 392 постанови. Я цього не знайомий з цією постановою. Ну ви посилаєтесь, Конституційний суд вирішив. Що зробив Кабінет міністрів? Він, по-перше, за місяць до розгляду в Конституційному суді відмінив ту постанову, яка розглядалась в Конституційному суді. Прийняв нову постанову, щоб вона була діючою, законодавчою, ніхто її не міг зупинити. Це ми вже говоримо по юриспруденції. Але Конституційний суд відтрактував положення попередньої постанови і сказав, що Кабінет міністрів неправильно поступив, ввівши ті обмеження. Що тепер згідно законодавства України, яке основано на Конституції, має зробити Кабінет міністрів і Верховна Рада? Переглянути закон про інфекційні хвороби і дати право тих обмежень Кабінету міністрів. Але законодавчо 642 постанова працює, 641, вона працює, вона є підзаконним актом
які посилаються на всі попередні рішення. Роблю висновок з того, що от державний посадовець не може там крок вліво, крок вправо, у нього все... Я державний посадовець. Ні. Я посадова особа місцевого самоврядування. І дію в межах тих повноважень, які мені дає закон про місцеве самоврядування. Почитайте, там чітко все поділено. Прийдеться все читати, просто я... В освіті держава передала повноваження і діяти тільки в межах закону про освіту. Ми маємо право, я вам говорю про місцеве самоврядування, ремонтувати школи, платити непедагогічні складові, тобто прибиральникам, завгоспам, заробітну плату з міського бюджету, зарплату вчителям платить держава освітньою субвенцією. Добре, тоді виходить, що все впирається в цю... Прибирати школу, мити, чистити, навчальний процес організовує держава. Не ми, держава. Ми впливаємо на призначення директорів, ми впливаємо на призначення, бо такі повноваження дала держава, написала. Комунальні заклади призначаєш ти, державні заклади призначаєш ти. Скажіть, будь ласка, позачергову сесію зберете? Так, зберемо. А скажіть, будь ласка, коли? На завтра. Дуже дякую. В онлайні, бо закон забороняє. Добре, і то добре. Червона зона. Нам з неї треба вийти, щоб не хворіти, так? Щоб наші люди не хворіли, туди треба тоді привозити з, не з нашого ОТГ, так? Кого? Ну, людей, що люди з Вербіжа не приїжджають лікуватися в Коломию? Лікарня є спільна. Так, але статистика, але населення, але вербіське населення, вербіське, прошу. Лікарня є район. Добре. Власником лікарні є... Але статистика береться від цифри 61 тисяча. Для нас. Для нас, так. Тоді чому... Наші села входить в Коломийський район. А тоді чому їхнє населення не враховано в цю ж саму статистику до цих 61? Тому що, дивіться, тому що іначе статистика вийде. Я скажу свою думку, можна? Я скажу думку на рахунок цього, закінчу. Якщо 140 хворих, чи скільки зараз сказав, 133 хворих людини, і ми вже в червоні... 146 людей. Від 61 тисячі 144 – це червона зона. Але з цих 144 людей приїжджають люди із Вербіжа теж, допустим, чи таких сіл. Ну як ні? Чисто Коломия? Чисто Коломия. 61 тисяча. Що ви робите з тими, тобто що лікарня робить з тими людьми, які захворіли на ковід, вони ще лікуються у Вербіжі в... Тоді що статистика, тоді що цифри не враховані? Плюс 3 тисячі людей з Вербіжа, плюс 3 тисячі з Ключева. Ти розумієш, що я маю на увазі? Так, я розумію. Ні, ми не таку пояснюю, що ви окремо рахуєте район і окремо рахуєте місто. Я на офіційній сторінці даю дані ОТГ. Розумієш? Тепер поняв. Так. Наприклад, місто там захворіло 160 людей, так? Так. Район захворіло там 120. Ну, допустимо. Так, але в них населення 110. Тоді виходить, що в них показник заходу в червону зону виходить десь біля 260 людей. Вони того показника не досягли. Це окремо, це все чутки і неправда. Є проблема, що в нас багато тестується легких хворих. Все, і нам це йде в статистику. Я зрозуміла, то вихід який? Закрити приватні лабораторії? Друзі, будемо закінчувати, тому що... Доходить воно до того, ну, це вже, не знаю, до чого це доходить, все. Добре, дякую. Добре, що ми хоча б спокійно переговорили, дякую вам за... Без проблем. Але за зустріч. Але я вас прошу, почитайте закон про місцеве самоврядування. Це я почав з Конституції, з бази. Буду ще й це читати, на жаль... Якраз в Конституції є розділ місцевого самоврядування. Так, так. І тоді ви опускаєтесь до того. Тобто Конституція намалювала план, як всі мають жити. А закони вже виписують кожному повноваження. Так, але вони мають опиратися на Конституцію. Вони мають... Всі закони так приймаються, так. Опираються на Конституцію. Так, мали би, але не є, на жаль. Ви хочете сказати, що зараз наша київська влада дуже хороша, тобто найкраща за весь період? Господи, всі влади однакові. Ну от того є. Висновок, що вони незаконні. Таке догматичне направлення, я всім говорю.
ми маємо ту владу, на яку заслуговуємо. Ми її з вами формуємо на всіх рівнях. З цим я погоджуюсь, це філософія мені знайома. Це не філософія, це є Конституція України. Ні, на рахунок того, що ми заслужили ми владу... Ми формуємо, і рівно на наступний день ми вже її критикуємо. Добре би все-таки серйозно відноситися. Дивіться, ми того і вийшли, що от київська влада нас не влаштовує. Ми не кажемо, що от, це ви написали ці зони. Це ж... Ну, на жаль, тому що не було... Вибір без вибора називається. Не було з кого вибирати. Ми понадіялись, повірили. Я завжди говорю. От ви є активні... Ні, ну я не голосував за Зеленського, кажу прямо. Ви в виборчому процесі? Це дуже позитивно. Я теж не голосував. Ні. А дарма? А дарма? А я кажу, що дарма. І це добре, коли люди йдуть на вибори, навіть якщо не виграють. Але вони зайдуть в процес і почнуть читати Конституцію і якісь закони. Бо дуже мало людей суспільно активних. Так. А це погано. Дуже. Маємо результат того такий. Добре, гарного вам дня. До побачення. До побачення. До побачення.